Сили оборони України відійшли із мікрорайону Канал, що у місті Часів-Яр на Донеччині. Утримувати його було недоцільно через ризик великих втрат. Це підтвердив речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин. За його словами, окупанти намагаються повністю взяти місто. Лише за добу там зафіксували 230 обстрілів з усіх видів озброєння. Про те, що мікрорайону Канал повністю стертий окупантами, напередодні писали аналітики Deep State і зазначали, що відхід українських військ звідти є логічним. За їхніми даними, росіяни також захопили села Сокіл і Восход на Донеччині та зайняли село Сотницький Козачок на Харківщині, розташоване на самому кордоні з Росією. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, зараз росіяни намагаються змусити Україну перекидати для оборони ті ресурси, які вона могла би накопити. Вичити для перехоплення ініціативи. Завадити цьому може вчасне і належне оснащення українських бригад, а це зараз залежить від допомоги Заходу, наголошують американські аналітики. За даними Генштабу, минулої доби на фронті було 161 бойове зіткнення. Найбільше атак зафіксували на Лиманському та Покровському напрямках. Ну а тепер інформація про втрати ворога. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. 1200 вояк втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередній 861 день повномасштабної війни Сили оборони України вибили зі строю вже понад 547 тисяч окупантів. Лише завчора знищені 17 одиниць бронетехніки та 65 артилерійських систем противника. За час же повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували у російської армії 1115 систем реактивної артилерії і 878 систем ППО. Збили 360 літаків-рашистів, 326 гелікоптерів, 11694 безпілотника тактичного рівня і 2342 крилаті ракети. А ще знешкодили 28 кораблів і катерів та одну субмарину.